Замість Клондайків в ліс. На Рівненщині місця, де старателі намивали бурштин, лісівники засаджують молодими соснами. За роки масового нелегального бізнесу на Поліссі перетворилося на пустелю понад 4,5 тисячі гектарів лісу. Камінь масово в регіоні не добувають вже кілька років. Та досі ці землі мертві. Як відновлюють понівечені угіддя, бачила моя колега Сніжана Сидорук. Ділянка була гарна, років 60 їй було. Ну, знайшли янтар. Найшли лісу, де я тут таке плакав ходив. Тут було такі руїни, прямо руїни було покопано спочатку, потім пішли помпи. Цю ділянку лісу у гонитві за бурштином перемили вздовж і впоперек. Лісівники згадують, як узимку 2018-го тут намагалися зупинити незаконний видобуток сонячного каміння. Тоді дійшло до сутички з копачами. Було дуже багато, десь більше 3 тисяч. Вони заїжджали машинами, і ми почали перекопати в'їзні дороги. І коли ми почали перекопати в'їзні дороги, тоді оця сутичка вийшла. Ми тут ночували, днювали, ми нічого не могли зробити. З такою кількістю населення, бо не то, що ці приближні села їздили копати. Їздили і з Долбунова, і з Березного. Тут з Костополя, тут людей було в гибель, а вже з війною зразу затихли і ніхто не вийшов. Навіть ні місцеві, ні чужі, ніхто не появляється. У цьому урочищі між селами Грицькі та Осова масово видобували бурштин у незаконний спосіб. І хоч востаннє старателів тут бачили 5,5 років тому, але земля і досі виглядає як у зоні бойових дій. Всюди повалені дерева та глибокі вирви. Це називається котлован. По-нашому називається котлован. Та вони вже мали, вони були такі ого-го, якби я вскочив, би там я встався. Як після російських ракет, так? Да? Глубше. Тут метрів 10 було глибини. І природа сама не змогла затягнути рани. Це мертва земля, це мертва, це вона не родюча. Лісівники вже третій рік намагаються відновити пошкоджену копачами ділянку лісу. Її площа майже 9 гектарів. Після того, як вони були, тут взагалі було дуже велике болото. Сюди технікою не можна було зайти. І в 21-му році ми зробили підсів. Підсів сосни звичайної. Оце зараз ми виправляємо. Повністю, де є вершинки трошки, де нічого немає, то ми досаджуємо. Сіянці сосни взялися саджати восени, бо весною тут стояла вода. Працюють вручну, допомагають місцеві жителі. Ми робимо таку ямочку, садимо саженця. Надіємося на майбутнє вирости, буде користь для наших майбутнього, можливо, ще й для нас. Віктор і Тетяна садять ліс поблизу свого села. Робота, кажуть, нелегка, але потрібна, особливо під час війни. Вони там винищать, а як тут нічого не будемо робити, то ніде не буде нічого, поля будуть. На цьому місці буде новий ліс. Виростуть діти і внуки, їм буде новий ліс буде. Валерій Іванович садить молоді деревця там, де колись працювала мотопомпа. Чоловік каже, і сам на цьому місці не раз збирав бурштин. Не в селі, не в районі у нас роботи немає, от ми тут всі були. І старий, і малий, ми всі тут були. Ми не мили апаратами, і так вони ходили, наверху збирали. На їжі були багато. Поприїжджали, да, мили. А це ще один покинутий старателями так званий клондайк. Тут не намивають каміння уже кілька років, але земля настільки сплюндрована, що тут нічого не росте. Місцина, наче пустир, ось так це виглядає на фото з космосу. Окремі ділянки вже перетворюються на болота. На тій ділянці, де зараз росте очерет, раніше росли насадження 40-60 років, переміли повністю і неможливо робити підготовку ґрунту і посадку сіянців. На даний час тут неможливо посадити або сприяти посадці лісових культур або сприяння природному поновленню. У Сарненському лісництві бурштинокопачі знищили понад 1,5 гектарів землі. Відновити вдалося лише частину. Ми вже декілька років займаємося відновленням цих земель. Більше 20 гектарів посаджено лісових культур весною 23-го року. 67 гектарів, які ми плануємо за цю осінь завершити шляхом сприяння природньому поновленню і
майбутньому перевести у вкритий ліс, укриті лісом земельні ділянки. Загалом внаслідок незаконного видобутку бурштину на Рівненщині рекультивації потребує понад 4,5 тисячі гектарів лісу. Місцева влада заявляє, що нині масово на полісі бурштин не добувають. Сподівається, що нелегальних копачів дотисне закон. Він чинний уже майже 4 роки. І навіть під час війни на аукціонах продають спецдозволи на видобуток сонячного каміння. На території Сарненського району викуплено чи було реалізовано на аукціонах 65 ділянок. По 45 з них вже підписано районною державною адміністрацією договора на видобуток бурштину, на дозвіл видобутку бурштину. За законом інвестори мають право прикопувати полісся у пошуках бурштину, але за умови, що згодом ці ділянки засадять деревами. Та для того, щоб виріс ліс, знадобиться не один десяток років. Через років 3-4 вже таке повинно бути. Ну, будемо надіятися, якщо не приємні природні умови, як нам було. А через років 10 буде вже, яка Богу, от так, як все добре буде. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».